У котельні північного промвузла перераховують тарифи на опалення. За місяць власників огорож біля водойм почнуть штрафувати. Оголосили підозру чоловіку, який, за версією слідства, погрожував та вимагав гроші у літньої жінки. Дев'ятнадцята на годинниках. Далі новини вівторка. Перерахувати тариф на тепло, яке постачає котельня північного промвузла, мають до цієї п'ятниці. Таке доручення сьогодні на виконкомі надали Департаменту інфраструктури Сумської міськради. Ми вчора на попередньому засіданні слухали НВО. Вони поки що не готові до нового тарифу і нової організації Energy Service. Треба Департаменту інфраструктури на протязі там 2-3 днів опрацювати питання перерахунку по НВО, тому що по НВО встановлюємо тарифи ми виконавчим комітетом. І оскільки минулий рік, я вже сказав, мінус практично 8%, то вам зробити треба перерахунок по складовій тарифу виключно газу, тому що це основна складова тарифа в тарифі НВО, і винести на позачергове засідання виконавчого комітету. Тариф на тепло і гарячу воду, який діє зараз на території обслуговування котельні північного промвузла, виконком затверджував у липні 2019 року. Це 1371 гривня і 77 копійок за гігакалорію, без податку на додану вартість. Сам тариф складається з трьох позицій – виробництво, постачання та транспортування теплової енергії. Скоригувати мають у зв'язку зі зменшенням ціни газу саме витрати, які отримує підприємство на виробництво тепла. Ми порахували, наскільки теоретично може зменшитись вартість гігакалорій від котельні північного промвузла відповідно до інформації про складові її тарифу. Виробництво однієї гігакалорії теплової енергії коштує 1216 гривень 18 копійок. Паливна складова у цьому виробництві займає 40,65%, або у перерахунку на гривні 494 гривні 43 копійки. Якщо, як говорив Віктор Волонтерець, з моменту затвердження тарифу газ подешевшав на 8%, виходить, що ціна однієї гігакалорії в котельні північного промвузла зменшиться на 39 гривень 55 копійок. Повний матеріал ви побачите о 20:30, він готується наразі до ефіру. Додам, окрім котельні північного промвузла, сумчанам опалення надає також товариство «Суми Теплоенерго». Воно обігріває майже 1000 будинків. Як говорив минулої п'ятниці директор підприємства Дмитро Васюнін, складова газу у їхньому тарифі на опалення у грудні склала близько 17%. Решта – вугілля. Щоб перерахувати тариф у зв'язку зі зменшенням ціни на газ, вони чекають на роз'яснення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Бо саме Нацкомісія затверджує їм вартість цієї послуги. До 75% відібраних зразків страв небезпечні в мікробіологічному плані. Попередні висновки досліджень повідомили в Держпродспоживслужбі області про обласний ліцей-інтернат спортивного профілю «Барса». З перевіркою до закладу вийшли минулого тижня. Ми отримали інформацію саме про один випадок гострої кишкової інфекції в ліцеї «Барса». Було проведено санітарно-епідеміологічне розслідування. Остаточні результати будуть тільки завтра. Лабораторія проводить ще дослідження, і ми тільки завтра отримаємо експертні висновки. Але за попередніми даними, дуже значна, до 75% відібраних зразків страв, небезпечні в мікробіологічному плані. Вони містять збудників інфекційних хвороб. І це такий дуже суттєвий показник, і дуже рідко таке зустрічається. Потім наразі буде наданий припис, і будуть відповідно вжиті заходи адміністративного впливу. Я тільки повернувся з Держпродспоживслужби, де мені вручили припис. І про 75% страв небезпечних ніхто нічого мені не повідомляв. Взагалі я не розумію, як це 75% небезпечних страв. У нас не виявлено жодного співробітника, якого немає або відтермінований термін проходження медичного огляду регулярного.
жодного співробітника не виявлено. У нас все, що необхідно, все пройдено, все вивчено. І з цього боку взагалі у нас нічого не може бути. Будемо навчати співробітників, так, будемо навчати ще раз. Будемо навчати. Припис ми обов'язково будемо виконувати. Остаточні результати досліджень, за словами Валентини Тищенко, будуть відомі завтра. Додам, обласний ліцей-інтернат «Барса» почав функціонувати у вересні 2017 року. Заклад спеціалізується на навчанні футболістів, біатлоністів та легкоатлетів. Навчатися там можна спортсменам області з 8 класу. За місяць ці прибережні зони водойм мають бути доступними, тобто з'явиться можливість вільно дійти до води. Закон про таке набув чинності 21 листопада 2019 року. Мої колеги розкажуть більше. Такий вигляд зараз має територія дачних кооперативів «Залізничник-1» у Сумах. За місяць, коли вступить у дію закон про доступ до узбережжя водойм, усі огорожі мають прибрати. Слідкують за цією територією власники присадибних ділянок, сказав голова кооперативу Віктор Могилевський. Ми вже в кінці серпня 2019 року, минулого року, збирали трьох людей, які зробили невеличкі загородки напроти своїх ділянок. На них були виписані протоколи службою екології Сумської області за ці загородки, але ці дані загородки, які вони там є зараз, вони без замків. Підтримую своїх людей, які підтримують там відносний порядок, і вони контролюють хоча б ситуацію. Якщо ми зараз заборонимо цим людям прибирати напроти своїх ділянок, або скажемо їм, там, от вам штраф там 5-6 тисяч, я не думаю, що це піде на пользу Голубим озерам. Після вступу закону в дію з 21 лютого власникам огорож надсилатимуть письмові вимоги, після чого протягом 10 днів паркани мають демонтувати. Якщо цього не зроблять, їм загрожуватиме штраф від 3400 до 6800 гривень, а для посадових осіб сума зростає майже до 12 тисяч гривень. Якщо огорожу примусово демонтують, власник має відшкодувати витрати. Якщо його не вдасться встановити, то оплачуватиме роботи той, хто користується земельною ділянкою. Перешкодження доступу до водойми є підставою для припинення права користування землями на узбережжі. Ми будемо виявляти ці факти і будемо повідомляти органи місцевого самоврядування. По скаргам громадян, це і в районі Голубих озер були виявлені такі непоодинокі факти. Люди були притягнуті до відповідальності і до адміністративної. І всі ці калітки, ворота були зняті з петель, і безперешкодний доступ на той момент був забезпечений. Зараз готується перелік цих місць, і будемо виїжджати, і будемо реагувати. Якщо ми будемо знати про порушення даного законодавства наперед, тому що дуже багато земель водного фонду були передані в оренду, і якщо зафіксовані факти того, що водні об'єкти огороджені та є перешкоди, то будемо конкретно звертатись до тих землекористувачів чи водокористувачів, які зобов'язані ці будівлі прибрати. За словами директора департаменту забезпечення ресурсних платежів Юрія Клименка, поки вони думають, хто контролюватиме виконання закону. На даний час разом з правовим управлінням ми опрацьовуємо дане питання і буде визначений орган в міській раді, який буде займатися питанням. Я вважаю, доцільно було визначити відповідальним за складання і протоколів, оскільки було внесено зміни і в Кодекс України про адміністративне правопорушення, і вимог структурних підрозділів, які на даний час цим займаються, це інспекція з благоустрою. Раніше було певне обмеження, тобто якщо це було була приватна власність, жодна посадова особа не мала права фактично доторкатися до приватної власності. Цим законом це обмеження знято. Катерина Гладенко, Ігор Стрельцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Погрожував та вимагав гроші. На Сумщині оголосили підозру чоловіку, який, за версією правоохоронців, увійшов до будинку 78-річної жительки та понад 2 години змушував жінку віддати йому гроші та спиртне. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції Сумської області. Сюди він мене привів, отак вона стул, отак положив руки назад, отак тягне і зав'язує. Подія сталася в селищі Вороніж Шосткинського району. Правоохоронцям пенсіонерка розповіла, в її будинок увійшов чоловік у масці та окулярах. Жінка спробувала втекти, та він затягнув її назад. Він тягне мене і рукою рот держить, і хватає. Тут заклеює і рот, і очі заклеює. Отака пленка біла довга. І тоді вже у хату втягнув, а тоді вже почав руки назад зав'язувати. Зав'язав руки, а тоді вже за волосся, де опол бив. За словами жінки, в нападнику вона впізнала свого сусіда. Просила звільнити її. Розповідає, віддала йому останні 100 гривень. Після цього чоловік пішов. Наталія Лопан, сусідка потерпілої, розповідає, раніше чоловік вчиняв подібне. Сидів у тюрмі, баб душив у балон, головами стрикав. Це я знаю. І так він сидів ще й до цього. За словами поліціянтів, чоловіка затримали за півгодини після виклику. Затриманим виявився місцевий 45-річний мешканець зазначеного населеного пункту, який неодноразово раніше притягнувся до кримінальної відповідальності, на даний час ніде не працює, зловживає алкогольними напоями. За словами Сергія Коверсуна, наразі чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Відносно нього відкрито кримінальне провадження за статтею «Грабіж». За скоєне йому загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Тіана Крахматова, новини на Суспільному, Сумщина. Позиції захисника чоловіка Віктора Вербицького ми наразі не маємо. Слухавку від наших журналістів він не взяв. Дев'ятнадцятого січня у місті Дніпро відбувся другий тур чемпіонату України з флорболу. Участь в змаганнях беруть флорболісти сумського клубу «Ворони». Сумчани святкували 2 перемоги над другою командою Мелітопольської «Скали» та Дніпра. Зіграли 3 нічиї проти Запоріжжя, київських «Хаски» та «Маяку» із Вінниці і зазнали 2 поразки від «Скали» та «Южного». Після 2 турів «Ворони» йдуть на 3-му місці, маючи в активі 16 очок. Третій тур у березні прийматиме місто Южне. За підсумками 3 турів, 4 кращі команди розіграють медалі чемпіонату в серії плей-офф. І цим я завершую. О 20:30 побачимо знов у новині студії Суспільного.